Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про соціальний проєкт, який стартував у Дніпрі. Як підлітки із вразливих верств населення вивчають IT-технології. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директорка благодійного фонду «Даруємо радість» Ольга Шелест, директорка IT-компанії Comparus.ua Ірина Шміт та директорка IT-школи Smart Юлія Бойко. Вітаю вас. Добрий день. Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, що це за проєкт, як він стартував і на кого націлений? Взагалі, наш благодійний фонд вже більше 10 років займається розвитком навичок соціальної адаптації підлітків із вразливих верств населення. Це можуть бути підлітки з багатодітних родин, малозабезпечених, з вадами розумового або фізичного розвитку. Ну і зараз дуже багато підлітків з родин ВПО, внутрішньопереміщених осіб. Займаємося такими класичною допомогою психологічною, розвитком навичок життєстійкості, самостійного прийняття рішень тощо. І окремим таким величезним напрямком є професійна орієнтація і такі перші погляди в сторону майбутньої кар'єри. Тож, що зараз може бути не на часі, ще більш на часі, як IT-напрямок. І є багато запитів від наших дітей. Вирішили познайомити їх з цим напрямком, щоб вони вже зараз з 14 років починали дивитися в ту сторону, більше занурюватися і більш свідомо обирати цю кар'єру майбутню. Тож я щиро вірю в те, що в потрібний час, в потрібному місці збираються потрібні люди. Так ми познайомилися з IT-компанією Comparus, з IT-школою Smart і закрутили такий ось проєкт, який дасть можливість на даному етапі 10 підліткам увійти, зробити свої перші кроки в цій сфері, познайомитися зі сферою. Ну і сподіваємося, що в майбутньому вони вже свідомо оберуть цей професійний шлях. Абсолютно на безкоштовних засадах, правильно? Так, це благодійний проєкт, абсолютно безкоштовно. Ну і верстви населення, наші підлітки з таких родин, які ми дуже хочемо зробити, так, щоб це було повністю безкоштовно. Пані Ірино, тоді розкажіть про основну ціль, ідею і мету цього проєкту. Для чого він, на кого саме націлений, з якою метою? Я тут більше хочу сказати саме, для чого він може бути потрібен бізнесу, бо будь-яка компанія – це саме бізнес, це про заробіток грошей. І я думаю, що це не секрет для будь-якої компанії, що і для взагалі нашого суспільства, що майже кожна компанія перенавчає людей, які приходять до неї. А вже ж є певні програми адаптації персоналу, новеньких вже і працюючих. І у мене є мрія, щоб це було поза робочого процесу, а вже на підвалах, на момент, коли людина думає і обирає. Коли дитина думає і обирає своє майбутнє, свою майбутню реалізацію професійну. І моя мрія – це створити такий інструмент, за допомогою якого, якщо є таке бажання, дитина і її батьки, бо це, ну, зазвичай це таке спільне рішення відбувається, мали можливість обрати саме по талантах дитини, по інтересах дитини. І тому я щиро рада, що ми познайомилися з Ольгою, я щиро рада, що ми дуже довго вже співпрацюємо з IT-школою Smarts і маємо можливість такі інструменти створювати. Я дуже хочу, щоб подібні ініціативи стали нормою для нашої країни і стали скрізними, тобто щоб їх було настільки достатньо, щоб кожна дитина мала таку можливість. І вибір, можливо, так, щоб стати прикладом, да, дійсно для наслідування. А вже ж ми, як IT-компанія, хочемо, щоб саме про IT більше дізнавалися і спростовуємо там через певні проекти і певні стереотипи, які існують про IT-компанії, таке інше. Але я хочу не спростовувати стереотипи, а як робити так, щоб їх не виникало. Робити так, щоб галузь була зрозуміла, було зрозуміло, які професії, які знання, які вміння там ціняться і що людина або дитина може там досягати. І завдяки чому це взагалі як є? Як ці знання можна використати на практиці в майбутньому? Цікаво також, як обираються категорії учасників, який їх взагалі вік і скільки планується в рамках цього проєкту охопити самих підлітків?
Наразі у нас, Ольга, підкажи, 10, у нас 10 дітей, це і дівчатка, і хлопчики. У нас вже пройдена певна стадія відбору, бо так як це профорієнтаційний проєкт, то ми хотіли, щоб саме діти йшли, і хочемо, щоб діти йшли за своїми інтересами, за своїми талантами. Тому так, у нас була певний відбір, певний конкурс на цей проєкт, і наразі у нас 10 дітей, які вже у них був перше навчання по робототехніці, тобто у кожного з нас в дитинстві був конструктор. І я думаю, що це такий перший цікавий крок для того, щоб дітей трішки заглибити в те, які є, взагалі існують напрямки, в тому числі в IT, а робототехніка – це один з напрямів IT. І щоб вони думали з точки зору інженерії, як це може бути. Впевнені, що таким проєктом зацікавились багато дітей і багато, можливо, їхніх батьків. Як ви обрали саме 10 тих категорій, які підлягаються, які будуть брати участь в цьому проєкті? Адже бажаючих, впевнені, було багато. Я би хотіла, щоб тут мені допомогла пані так, Ольга, тому пані що завдяки, Ольга. Завдяки її досвіду саме ми це і робили, і пробудовували ці кроки. Так, ми створили відкритий конкурс, відкритий кол. Він був розповсюджений по місту Дніпро, бо ми територіально прив'язані саме до міста Дніпро і передмістя, тому що частина заходів буде проводитися онлайн, а частина офлайн в укритті, в приміщенні укриття, але знову-таки треба мати логістичну доступність до цих занять щотижневих. І справді конкурс відбувся, ми набрали певну кількість кандидатів-кандидаток і далі вже обирали. Вони пройшли профорієнтаційний тест, який мав нам показати так суб'єктивно, об'єктивно, перепрошую, показати направленість, схильність дитини. А потім ми проводили з ними, вони записали мотиваційне відео, чому саме вони мають брати участь в цьому проєкті, чому вони хочуть, як вони пов'язують своє життя з IT, і що вони зараз вже роблять в цьому напрямку, чи тільки просто геймери, чи, можливо, десь там ще вчаться програмувати, чи ще цікавляться там хтось YouTube-канали свої веде і так далі. І далі в нас була співбесіда вже з представниками, представницями компанії Comparus, тому що ця компанія бере співробітників, да, знає, які питання поставити, як розгледіти в людині саме те, потенціал, що нам потрібно було, да, цей потенціал. І ми справді набрали тих дітей, які от мають цей потенціал, який ми можемо побачити, для того, щоб це такі профільні діти були, щоб точно їм було в проєкті цікаво, а не просто, ай, дай, я подамся, а там подивлюся, що то буде, бо безкоштовний проєкт. Нам важлива ця внутрішня складова. Поки тримаємо пальчики схрещеними, та поки тільки почали, тільки пройшли перші знайомства із заняття, але вже що ми побачили, то гарячі такі палаючі трошки очі. Трошки пізніше про це поговоримо. Та, їм цікаво. Пані Юлію, цікаво, як зараз це виглядає все на практиці, і взагалі, які фахівці з темою IT працюють із дітьми? Так, дякую за запитання. Взагалі-то IT-школа Smart дуже давно займається саме соціальними проєктами. Впродовж багатьох років ми патронуємо та проводимо навчання діток з дитячих будинків, з будинків-інтернатів. Також вже другий рік у нас працює соціальна програма IT-кар'єра для військових. Це щорічні, також щорічні гранти для дітей обдарованих. І ми багато досвіду маємо саме в профорієнтаційних заходах. Це і проведення профорієнтації, це проведення безкоштовних профорієнтаційних марафонів для дітей та підлітків. І тому саме в рамках цього чудового проєкту ми проведемо для дітей заняття з основ програмування і також заняття з IT-англійською. Все це є авторськими курсами. На основах програмування наші студенти познайомляться із веб-розробкою, із саме з програмуванням. А на заняттях з IT англійської вона має такий більш розмовний формат, але вони будуть вивчати саме професійний глосарій IT.
Як це їм може в майбутньому, можливо, допомогти знадобитись десь на практиці вже в дорослому житті, адже це підлітки? Тут, скоріш за все, напрямок буде не навчання, а обрання напрямку для себе. Тому що в процесі проходження оцих занять преферентаційних, вони зможуть обрати для себе саме напрямок, який буде цікавий саме їм, саме обрати для себе кожен. І вже потім рухатися саме в цьому напрямку. Так, така сходинка, ще бельчик для того, щоб вони побачили трошки ширше своє майбутнє. Так. Пані Олю, коли стартував проєкт і взагалі, наскільки він розрахований, яка його загальна тривалість і чи можливо туди ще залучати якихось учасників? Проєкт стартував, самий відбір ми робили з середини листопада. От спочатку грудня стартанула вже та фаза така практична, коли група була набрана і обрана. І до травня місяця ми будемо постійно збиратися з нашими дітьми і проводити ці навчання. Більш того, є от наскрізні заняття з робототехніки. Дуже хочемо акцент зробити на англійську мову, як би хто її любив або не любив, але в сфері IT то є робоча мова, і хочемо зробити прям наголос, що нікуди не дітися від неї. А далі будемо як конструктор складати вже всі інші навички, так нанизувати на цю історію, щоб показати багатогранний світ IT, бо там же ж купа різних професій, і можна коди писати, і дизайнувати, і дуже-дуже багато різного, і спробуємо це все показати, щось дати прямо на практиці відчути, і більш того, залишили ще такі відкриті слоти. Ми зараз подивимося, як проєкт піде, до травня місяця ще є вільний час, і ми зрозуміємо, можливо, якісь додаткові запити наших дітей, нашої групи, і будемо додавати вже за потребою. Щодо того, чи можна доєднатися, можна копіювати досвід, ми відкриті до цього, це точно. Добирати в групу поки що не плануємо, хочемо подивитися проєкт, ну, такий тестовий для нас, спробуємо, яка буде його ефективність. Сподіваюся, що нам всім дуже сподобається, і ми захочемо запустити на наступний рік ще одну фазу, тоді, можливо, будемо більш широко набирати, але це плани, ідеї, і поки що зосередилися на тому, що маємо. От цікавить зараз, що дітей там найбільше зацікавило, за що вони хватались, оці сяючі очі, які, можливо, питання ставили, що уточнювали, від чого вони кайфують, можна сказати. Дуже багато наразі ще не скажу, тому що пройшла перша ознайомча зустріч, там вони, мені здається, так сиділи трошки, і коли Ірина розповідала про те, скільки всяких різних є професій, наскільки вони всі дуже відрізняються одна від одної, то ставили навіть деякі питання, запитували. Дуже цікаво було про кількість жінок, чоловіків в цій сфері, да, то про стереотипи, про те, наскільки ринок не заповнений фахівцями і є потреба, начебто є такий стереотип, що, о Боже, скільки тих айтішників, скільки вже можна, та? А насправді ринок ще має свою ємкість, але про те краще Ірина розповість. І ми мали вже заняття перше з робототехніки, ми співпрацюємо з громадською організацією «Гуртом» з Тетяною Ковальовою, яка буде нам допомагати оцю всю інженерію втілювати. І там я бачила оце цікаво, коли ти береш начебто якісь частинки, з'єднуєш їх, прописуєш код якийсь простецький, який ти перший раз в житті побачив, і воно їде, воно там щось блимає. Да? І, тобто в мене вийшло з'єднати якоюсь інформацією частинки, запустити і воно механізм, запрацювало так. Моїми руками. І то було, ну, для мене це навіть дуже таким було емоційним моментом. І це тільки початок. Так. Дійсно, в школі такого не викладають, в школі такого не показують, і тому дітей це, можливо, навіть здивувало і шокувало трошки таке направлення. Пані Ірино, чи складно взагалі з дітьми от підходити з такого боку сфери і викладати це все? З моєї точки зору, тут не питання про складність і, ну, моє особисте бачення, діти наразі зовсім інші, ніж, наприклад, я була. Не кажучи вже про те, що є набагато більше можливостей і джерел отримання інформації, і
скільки дійсно багато IT-компаній створюють багато безплатних ініціатив і по профорієнтації, і по зустрічах. Якісь онлайн є викладені в інтернеті на сторінках компаній профорієнтаційні зустрічі зі спеціалістами і таке інше. Тобто отримати можна набагато більше. Але мені здається, що у наших дітей наразі трішки інша проблема, ніж у мене була, да, коли там потрібно було в бібліотеку ходити, щоб щось дізнатись. Така кількість виборів трішки дезорієнтує. І наша задача і саме в цьому проєкті допомогти зорієнтуватись і обрати те, що дійсно драйвить, те, що дійсно подобається і від чого, як каже пані Ольга, загоряються очі і хочеться з цим працювати, хочеться це створювати. Тому що з моєї точки зору, саме в IT та взагалі в будь-якій продакшн виробничій сфері запит на інженерів, на інженерну думку, на інженерні рішення. І я бачу, що діти це точно можуть, вже з дитинства це можна розвивати, оцю інженерну думку у дитини, а потім це просто буде мультипувати результати дитини в майбутньому і в кар'єрі, і в житті, тобто це кількість винахідників, це кількість інновацій, які можуть бути створені цими вже дітьми, до речі. Так. І саме, я не знаю, у мене, я коли про це думаю, коли бачу певні вже ознаки, як це відбувається, у мене мурахи по шкірі. Це тому, може бути дійсно майбутньому. Да. Так. Пані Юлію, які от особливості от підходу до цих дітей? Можливо, воно відрізняється тим, як це відбувається зазвичай у вашій школі? Можливо, якісь від них особливі історії чуєте, відгуки? Ну, ми на даний момент ще не познайомилися з нашими майбутніми студентами. Попереду. Так, ми тільки підготували для них саме курси. І я хочу вам сказати, що так, ви праві, тому що діти, ну ми вже працюємо 10 років, але Велаб – це навчальний центр для дорослих вже більше 10 років працює саме в IT-освіті. Тому я можу сказати, маючи за спиною більше 10 років педагогічного стажу, що діти змінюються зараз кожного року. І запити від них йдуть кожного року різні. Саме тому програми змінюються також кожного року. Те, що було актуально минулого року, на сьогодні для них це вже не таке трендове, скажімо так. Тому ми завжди відштовхуємося від запиту студентів, і ми отримали від наших колег саме запит на ці направлення, і вони насправді є зараз дуже такі користуються запитом. Це саме англійська, IT-англійська і основи програмування. Ну, основи програмування – це таке дуже широке поняття, тому що там, ну, взагалі у нас вивчають 4 мови програмування, це веб-розробка і так далі, тобто дуже багато курсів. І ми познайомимо наших студентів саме з кожним направленням для того, щоб вони зрозуміли, що їм саме потрібно. Можливо, це буде і візуалізація, і кодування, тобто це буде різні направлення. І я вам хочу сказати, що навіть із цих наших студентів, які до нас зараз прийдуть у рамках цього проєкту, не кожен стане IT-спеціалістом, але він обов'язково отримає для себе навички, які його прокачають у будь-якому направленні зараз у шкільному навчанні, якщо ми говоримо про цей вік, а потім у майбутньому житті. Тому IT-освіта будь-якого напрямку, вона зараз дуже потрібна, вона просто необхідна, тому що всі сфери життєдіяльності наразі пов'язані з IT. Без цього ми вже нікуди не рухатимося. Чи не вважаєте ви, що можна цю IT-освіту вводити ще в шкільні роки, в шкільну програму, а не в підлітковому віці, як це ну, зараз? Ну, IT-освіта у нас є в шкільній програмі. Але не так вона там ми подається. Ми можемо сказати про рівень. Так. Шкільної програми. Так, в різних школах вона різна, причому я не розумію, як це працює. До нас приходять дітки на профорієнтацію з одного, наприклад, одного віку, з різних шкіл. Одні дуже класно вже там програмують, розуміють, про що мова, а інші навіть не знають, як там, що таке пам'ять або системний блок комп'ютера. Тому дуже різний рівень. І ну, це наразі наша проблема онлайн-навчання, на жаль. Тому, звісно, початкові курси, базові курси, вони є необхідними для всіх. І IT-освіта, і взагалі все навчання в школі має транслюватися вже через IT, через засоби комунікації IT-направлення. Тому що діти вже не розуміють малюночки на дошці, або там конспекти і так далі. Вони вже просто по-іншому мислять. Так, і їм потрібно все розповідати інтерактивно. Так.
Пані Олю, понад місяць вже проєкт триває. Які результати на сьогодні ви вже бачите неозброєним оком, що маєте на сьогодні? Я нічого поки вам не скажу по результатах. Я скажу про те, що увійшли 10 відібраних дітей, хлопців та дівчат. Я їх навіть дітьми вже назвати не можу. Да? То з 14 до 17 років то вже такі молоді люди, які захоплені, яким цікаво, які виявили в себе це бажання. Родини їх підтримують в цьому, і вони стартанули. Такий от на сьогодні є результат. Можливо, ми з вами зустрінемося через деякий час і зможемо вже говорити про результати, про певні задоволенням. Приведемо сюди дітей, які розкажуть, які отримали ці учасників, учасниць, які розкажуть від себе, що вони відчувають і що вони вже отримали. А на зараз ми стартанули. Проєкт фінішує вже у травні. Що очікує на учасників після проєкту? Ми плануємо, що наприкінці проєкту вони настільки навчаться робототехніці, що візьмуть участь у змаганнях. Це планується десь на травень місяць. Щодо всіх інших напрямків, вони зрозуміють для себе, де їхня ніша, де який напрямок вони хочуть для себе обрати. Або хтось, можливо, скаже, ні, це не моє, і це також буде нашим класним результатом, можливо, вони підуть в якусь іншу сферу. І далі вже будуть шукати і розвиватися в обраному напрямку, а можливо, ще заведуть собі знайомства серед фахівців і фахівчин цієї сфери і знайдуть майбутніх роботодавців, можливо, буде тому так. Тому з нетерпінням чекатиму на зустрічі з тими підлітками, які здобувають там такі знання з IT-сфери. Дякую вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про соціальний проєкт, який стартував у Дніпрі, як підлітки із вразливих верств населення вивчають IT-технології. В гостях нашої студії були директорка благодійного фонду «Даруємо радість» Ольга Шелест, директорка IT-компанії Comparus.ua Ірина Шмідт та директорка IT-школи Smart Юлія Бойко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.